Це кабінет комп'ютерної томографії Хмельницького обласного протипухлинного центру. Наразі там проходить обстеження пацієнтка відділення онкогінекології Любов Акчуріна. Жінці проводять комп'ютерну катетопометрію. Лікарка-рентгенологиня кабінету КТ Наталя Кордас каже, згідно отриманих результатів обстеження, після оперативного втручання жінка знаходиться в задовільному стані. На момент обстеження бачимо тільки постзапальні, постопераційні зміни жирової клітковини на малому тазу. Також є сероми в обох клубових ділянках, але це є стан після оперативного втручання. Далі буде дивитися оглядати пацієнтку лікар-радіолог, який буде продовжувати лікування на лінійному прискорювачі. Любов Акчуріна розповідає, вона родом з Харківщини, Ізюмський район, село Оскол, з будинку-інтернату. Каже, учора був місяць, як її прооперували. Вона, як зробила мені операцію, вона сказала, що удалили все, жінські органи, послали на аналізи, аналізи прийдуть, і ми узнаємо, що і як. А потім вона прийшла ко мені через 2 чи 3 дні і каже, Любов Івановна, аналізи ваші прийшли, у вас вторая стадія. Так що треба нам лучі приймати ще і хімію. Завідувачка онкогінекологічним відділенням Юлія Напольська каже, пацієнтка потребує комплексного лікування. На жаль, вона є тимчасово переміщеною особою. Вона страждала на це захворювання, на мій погляд, приблизно 2-3 роки. Ця жінка потребувала досить пильної уваги. Це не простий випадок того, що вона має надлишню надмірну вагу, я сказала, і проблеми з суглобами. Це ускладнює післяопераційне лікування. Зараз в Україні триває місячник боротьби з раком грудей, каже Юлія Напольська. Стосовно раку молочної залози, хочу відмітити, що кожен рік стає на облік 550-580 людей кожен рік з раком молочних залоз. На даний момент в області з онкологічною патологією молочних залоз знаходиться 5990 жінок. З цих жінок можна сказати, що більш половини, десь про відсотків 66-67, так як статистика мірова, це люди, які прожили після комплексного комбінованого лікування 5 років. Якщо людина ця виживає 5 років, ми можемо впевнено казати, що вона проживе і 10 років, тому що цей бар'єр 5-річний долають ті жінки, які мають якийсь імунітет. За словами Юлії Напольської, чим раніше людина звернеться по допомогу, тим більше матиме шансів подолати хворобу. І таких випадків у її практиці чимало. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.